Віктор Кумановський народився 19 лютого 1975 року. Мій тато Кумановський Віктор Анатолійович. Він народився в селі Хижня Жашківського району Черкаської області. Тато працював у Києві водієм, а останні роки він займався фермерством, що дуже в нього виходило. Він розводив телят. Ми допомагали татові з братом, мама допомагала. Приїжджали літом до нього в село. Наш тато був дуже і є доброю людиною. Він завжди є прикладом для всіх, чуйний, завжди допоможе. Тато в мене був як друг. Завжди ми з ним могли поговорити на любі теми. 2014 року був мобілізований. Спочатку його відправили до Оршанецької держприкордонної служби на навчання, а за три тижні – у зону проведення АТО в Луганську область. Як зателефонували, і щоб він прийшов, приходило повідомлення, він проходив медкомісію, мобілізували його. Коли він прийшов, сказав, що його забирають, я не повірила. Я сказала, не може бути, я ще так засміялася, кажу, цього не може бути. Він сказав, що так, і на другий день його забрали. Коли Віктор потрапив в зону антитерористичної операції, періодично виходив на зв'язок з родиною. Проте місць, в яких перебував, ніколи не називав. При останній розмові по телефону з донькою сказав, що на декілька днів доведеться вимкнути телефон, тому що через них сепаратисти дізнаються, де знаходиться позиція українських військових. Але пообіцяв обов'язково перезвонити. Дзвінка рідні так і не дочекалися. Там він пробув десь півтора місяці, а то два місяці десь приблизно він там пробув. Сказав, подзвонив до мене 6 числа, сказав, що він вимкне телефон на декілька днів. І передзвонив десь через два дні. Після того від нього ніякої звістки не було. І 8 числа вже до нас з братом, ми були тоді вдвох, і прийшли, сказали, що тато загиб. І дуже прикро, що зараз про річницю Іловайського котла говорять, а про Довжанський котел навіть ні слова, де постраждало дуже багато чоловіків, батьків, синів, братів. Це дуже прикро. Віктор пропав 6 серпня 2014 року під Дяковим під час обстрілу градами. 8 серпня родині прийшла звістка про загибель чоловіка, батька. Але попри все вірили, він є, живий. Можливо, поранений, можливо, в полоні, але живий. Вірили і чекали. На долю сім'ї Кумановських випало чимало випробувань, адже вони уже раз хоронили Віктора. Утім, при опізнанні з'ясувалося, що в труні лежало тіло іншого чоловіка. Анастасія опублікувала у соцмережі світлину із свічкою та словами «Мій татусь – герой». Вона до останнього вірила, що він повернеться та поведе братика до першого класу. Але не судилося. Тіло Віктора Кумановського ідентифікували за допомогою аналізу ДНК. Похорони героя відбулися 28 серпня 2015 року в селі Хижня Жашківського району. Ей, плине кача, поти синій, плине кача, поти синій. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю.
краю. Хоч як би важко не було рідним і близьким Віктора Кумановського, життя продовжується. Анастасія вступила до вищого навчального закладу, а маленький Яник пішов до першого класу. Перший Б-клас. Кумановський Ян. Віктор Кумановський загинув, але він живе. Живе у серці кожного, хто його пам'ятає і любить. Хто з ним спілкується подумки і нікому не зізнаючись, все ж чекає і чекатиме завжди. Так як відносини мене з татом були дуже близькі, ну, я так дивлюсь на своїх подруг, у них зовсім не такі відносини з батьками, як у мене. Тому мені дуже важко з татом.